Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Путін відкритий до угоди про припинення війни без територіальних поступок і вступу України до НАТО, пише Reuters. Кремль може заморозити війну по лінії фронту, можливі переговори щодо поділу Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. РФ може залишити незначені території на Харківщині, півночі та півдні України проти вступу України в НАТО, але розглядає гарантії безпеки. Вимога обмеження чисельності ЗСУ за забезпечення використання російської мови Крим не обговорюється. У той же час, якщо Путін застосує ядерну зброю, Китай і США говоритимуть по-іншому, і план буде виглядати зовсім по-іншому. По-перше, ліквідація Путіна, по-друге, ліквідація ядерного статусу РФ. Що Китай, що США та Індія можуть це зробити, крім того, після цього Україні нададуть усі ресурси РФ, які їй потрібні. Треба розглянути взяття Україною РФ в оренду на 100 років у певних територій Сибіру, пише Юрій Радухін. Політичний експерт, великий договір капітуляції Раші на тлі правової фіксації відомих статей, проголошених президентом Зеленським як умови миру. Має включати ще важливі статті вимог України і північно-міжнародного співтовариства до РФ після перемоги України. Вони стосуються безпосередньо зобов'язань Раші до проведення внутрішніх реформ, пов'язаних з забезпеченням РФ безпекових гарантій для світу, щоб гарантовано виключити на майбутні потенційні можливості Раші вчиняти агресію, шантажувати світ ядерними погрозами і залишати імперією. Це наступні статті мирної угоди. Денуклеаризація, заборона Раші мати ядерну зброю. Друге – дефрагментизація або деімперіалізація. Зміни до Конституції РФ, які забезпечать правові підстави для здійснення добровільного вихіду національних республік зі складу РФ. Третє – демілітаризація, обмежена кількість військових в армії і номенклатури та об'ємів конверційного озброєння. Умови до мирної угоди Залужної США цілком обґрунтовані, але я би запропонував трохи розширити і розширити кейс, де мова йде про репарації. Навіть сьогодні на цьому етапі ми бачимо складнощі, з якими зіштовхнулися національно-американські і англійські країни Євросоюзу, міжнародне право. Коли порушилося питання конфіскації грошей ЦБРФ і її майна для забезпечення репарацій Раші Україні, для здійснення цього кроку треба змінювати національне законодавство США і Британії, країн Євросоюзу, потім приймати відповідні судові рішення, тобто навіть початок виплати Рашою репарації може бути відкладеним і затягнутим на десятиріччя. Щоб уникнути правових колізій і тягомотини Україні і міжнародному співтовариству, слід подумати про інші паралельні джерела компенсації збитків, які нанесла Україні Раша внаслідок агресії. Як варіант, треба розглянути взяття Україною РФ в оренду на 100 років певних територій Сибіру, надра яких мають великі поклади вуглеводнів, нафти і газу. Таким чином Україна отримає потенційно стабільну можливість компенсувати свої збитки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!